почну з загальних речей і звернення до керівників обласних адміністрацій, в цілому до країни. Ситуація непроста, але ми нашими спільними зусиллями, крок за кроком, виходимо з цієї дуже складної економічної ситуації. І надто багато залежить зараз від єдності країни. Президент і прем'єр-міністр працюють як одне єдине ціле. Більшість парламентської коаліції підтримує складні, але правильні рішення уряду і президента. Нам зараз вдалося налагодити не просто діалог, а результативну роботу. На рівні керівників обласних адміністрацій також повинна бути злагоджена і єдина команда. Команда, яка несе відповідальність за долю країни. Так як країна зіткнулася з найбільшими викликами в історії української держави. І від кожного з нас залежить те, яке буде завтра. Ми з вами боремось за європейське майбутнє країни, за те, щоб були робочі місця, за те, щоб була заробітна платня, за те, щоб були кошти у бюджеті на ремонт доріг, на відновлення лікарень, на фінансування шкіл, за те, щоб в країні не було корупції, за те, щоб корумпованих чиновників знімали і відсторонювали, як ми це робимо сьогодні, за те, щоб українець зрозумів, що є нова країна. Словам ніхто не вірить. Вірять тільки конкретним діям і конкретним результатам. І тому я прошу всіх, по-перше, перестати вестись на різного роду провокації. Зменшити емоційний градус. І займатися конкретними справами для країни. Тими справами, які нас очікує народ України. Тими справами, які мають конкретний результат для кожного громадянина держави.